Вітаю на часі. Новини у студії працює Марія Котенко. На 13-ту годину в Тернопільській області опрацювали понад 85% виборчих протоколів. Проголосували понад 406 тисяч із 813 тисяч виборців, повідомив прес-секретар Центральної виборчої комісії Олександр Хівренко. Лідирує по всіх 5 територіальних округах області Петро Порошенко. За нього проголосували майже 25% виборців. Також у трійці лідерів по округах Юлія Тимошенко, Анатолій Гриценко та Володимир Зеленський. Це дані, опрацьовані на 13-ту годину Центральною виборчою комісією. Загалом по Україні опрацьовано вже 71% бюлетенів, проголосували 13 мільйонів осіб. Рейтинг кандидатів в Україні такий: Володимир Зеленський, Петро Порошенко, Юлія Тимошенко, Юрій Бойко та Анатолій Гриценко. Регіональний координатор громадянської мережі «Опора» в області Іван Маруняк повідомив про результати паралельного підрахунку голосів, які здійснювала «Опора». Це дані зі всієї України. Взяти таку вибірку в межах однієї області, за словами Івана Маруняка, неможливо. Найбільший відсоток набрав Володимир Зеленський – це 30,1%, Петро Порошенко – 15,7%, Юлія Тимошенко – 13,3%, Юрій Бойко – 11,5%, Анатолій Гриценко – 6,8%, Ігор Смишко – 5,9%, Олег Ляшко – 5,5%, Олександр Вілкул – 4,1%, Юрій Тимошенко – 0,6%, сума голосів за всіх інших кандидатів – становить 5,1%, кількість недійсних бюлетенів – 1,3%. Координаторка спостереження «Опори» Ольга Галушка розповіла про порушення, яке їхні спостерігачі зафіксували під час перевезення опрацьованих виборчих протоколів на виборчому окрузі номер 166. Спостерігачі «Опори» вже зафіксували випадок, коли при транспортуванні документації з дільничними виборчими комісіями безпосередньо на окружній виборчій комісії в 166-му територіальному виборчому окрузі одна із комісій неналежним чином запакувала виборчу документацію та провезла на окружну виборчу комісію. Такий факт має ознаки порушення закону, і в такому випадку окружна виборча комісія мала перерахувати ці бюлетені в приміщенні для голосування. В приміщенні окружної виборчої комісії, перепрошую. На 80-річного чоловіка наїхав тролейбус на проспекті Степана Бандери неподалік обласної лікарні у Тернополі. Сталося це близько 9:30. Зараз травмований в Тернопільській університетській лікарні. Це тролейбус, який наїхав на чоловіка. Транспорт курсував за маршрутом номер 2. Поза межами пішохідного переходу вступив мужчина. От тролейбус, видите, де? А там то саме. Тролейбус проїхав вже пішохідний, метрів 2. А він такий раз зрізав то саме. І плечем тролейбуса зацепився. Старший чоловік з 39-го року і впав головою назад. Водій тікала вліво, бачите, і гальмувала. Тролейбус наїхав на чоловіка близько 9:30. Відразу після того, за словами диспетчера швидкої допомоги Марії Солтес, на місце викликали медиків. З місця події травмованого забрала 7-ма бригада швидкої. У її складі був лікар Роман Оробчук. На вулиці лежав чоловік, 80 років, травма голови. Зачемітез з головного мозку, перелом основи черепа. Надана допомога, наскільки було можливо, тому що хворий був збуджений, дезорієнтований в часі, в просторі, в особі. Тобто він не міг сказати, де він є, скільки йому років, де він живе і так далі. Лікарі швидкою доставили травмованого до приймального відділення Тернопільської університетської лікарні. Звідти його перевели до нейрохірургічного відділення. Лікар, який лікує чоловіка, Олександр Трибуль, стану пацієнта не коментує. Ірина Терлюк, Андрій Прокопів, новини. Ми очікуємо коментаря від поліції. 1700 гривень щомісячної соціальної допомоги відсьогодні можуть отримати багатодітні сім'ї. Виплачуватиметься ця допомога на третю та кожну наступну дитину в сім'ї одному з батьків, що постійно проживають з дитиною. Допомогу надаватимуть, починаючи з часу звернення до органу соціального захисту.
повідомив директор департаменту соціального захисту облдержадміністрації Вадим Боярський. На кожну третю і наступну дитину буде виплачуватись соціальна допомога у розмірі 1700 гривень. Така допомога буде призначатися з 1 квітня 2019 року. Документи подаються до місцевого управління соціального захисту. Пакет документів досить є невеликий. Це заява, копія з пред'явленням оригіналів посвідчення багатодітної сім'ї, також копія з пред'явленням оригіналів всіх свідоцтв про народження дітей. До речі, якщо народжується двійнята, то і якщо це двійнята і це вже троє дітей в сім'ї, то 1700 гривень буде платитися на двох дітей. За його словами, кошти переказуватимуть на банківську картку або через Укрпошту. Поки що по ці нарахування ніхто не звертався. Зведені дані щодо кількості сімей, які претендують на допомогу, пообіцяв повідомити за годину заступник директора департаменту соцзахисту облдержадміністрації Олег Воронка. Про надання такої допомоги йдеться у постанові Кабінету міністрів України. Деякі питання надання соціальної підтримки багатодітним сім'ям від 13 березня 2019 року. За півгодини близько 10 письменників Тернопільщини візьмуть участь у першій тернопільській гуморині «Від вуха до вуха» імені Богдана Бастюка в бібліотеці музею «Літературне Тернопілля». Умова участі – кожен письменник має прочитати 7 авторських гуморесок. Трьох переможців визначить журі, яке очолює літературознавець Олег Смоляк. Організатор заходу «Тернопільська бібліотека музею «Літературне Тернопілля» разом з літ-об'єднанням обласної спілки письменників України повідомила завідувач бібліотеки Галина Компанієць. 1 квітня у Тернополі триматиметься ясна погода, без опадів, увечері буде хмарно. Вітер північний від 7 до 12 метрів за секунду, температура повітря впродовж доби від 10 до 12 градусів з позначкою «плюс», повідомила синоптик обласного гідрометцентру Оксана Софінська. Такими були новини випуску. У студії працювала Марія Котенко. Слідкуйте за нашими оновленнями на Facebook-сторінці UA Тернопіль. На все добре!